Поставьте помет. Подождите, дайте уехать. Снимайте!
ехать, мы вроде в автобусе. А я при чем? А кто туда? Давай!
Спасибо за поддержку!
України. Права особи захищаються різними способами, на вищий спосіб, це спосіб судовий. Наскільки я розумію, тому що я досконало не знаю, і в жодному місці ніде не було викладено, в чому сутність. Просто були емоційні заклики, що є рейдерські захоплення, але на сьогоднішній день цей термін використовується дуже в широкому сенсі, а в законодавстві він не визначений. Тому для того, щоб праву оцінку дати, ну, треба знати, в чому безпосередньо сутність. Зараз розвивається, я помню, що вони хотять, тому теж рахують. За 100 таких сім'ї, нам це так робити. Боже, мама його є до нас. Мама, я спуститься не довго. Я тут подвижав. А то, що у нас Аваков сьогодні приїхав, самоліті прилетів, 4 вертольота супроводжали, коли він на посадку йшов. Де він дівся? Він тільки приїхав, ля-ля та поля і виїхав. Хай би остався, бо тут подивився, як люди живуть. Всі мовчать, всі бояться, сказати слово, так. Да. Я просто сказав. Та не хорош бояться, до боязу в такій степені, що далі нікуди. Спасибо, милиции наши. Вы не говорите вам, нет. Я не знаю, что это такое.
А вони нам заважають нелегально, всіми неправдами зробили документи, пішли в енергозбит, ті не провірив нічого, відключили нас від звіта. Що це таке? Ми не можемо далі так терпіти, ми зробили оцей акт. І ще будуть такі акти, тому що... Пане Спонсорожу, чи ні? Як? Пане Спонсорожу, чи ні? Понимаєте, ми себе такою прочитали, ми ж Спонсорожу. Якщо ж має якась наша...